На Вінниччині стало менше злочинців. Значно краще і ефективніше почали працювати правоохоронні органи. Про це сповістив начальник обласного управління міліції Валерій Нонік. Окрім цього, він розповів про результати роботи міліціянтів області за перше півріччя цього року та про реформування, яке проводилося в Державтоінспекції. Саме для допомоги водіям та іншим учасникам дорожнього руху поновлюється робота стаціонарних постів ДАІ. Їх планується обладнати всім необхідним для надання такої допомоги. Наряди ДАІ здійснюють патрулювання у руховому режимі та визначеними маршрутами. Державтоінспекція переходить у підпорядкування начальників міських органів, і особовий склад при цьому суттєво скорочується. Найближчим часом планується запровадити можливість реєстрації нових транспортних засобів безпосередньо в автосалонах і за допомогою мережі інтернет. Завдяки насамперед посиленню профілактичної роботи в області досягнено зменшення кількості скоєних особливо тяжких та тяжких видів злочинів, у тому числі умисних вбивств, розбоїв, умисних тяжких тілесних ушкоджень та грабіжів. Вінниччина займає 5-те місце серед областей України за протидією злочинності та позитивним результатам роботи міліції. Щоправда, працювати ще є над чим. В Міністерстві внутрішніх справ про вінницьких правоохоронців говорять так. Сьогоднішній день – це один із стабільних підрозділів, які не є проблемним для керівництва МВС. Велика робота проводиться у напрямку протидії хабарництву. Валерій Нонік зазначає, що ті, хто обдирає громадян, будуть покарані за законом і ніяких поблажок не буде. А запозичують досвід активної і, головне, прозорої роботи вінницькі правоохоронці у західних сусідів, а саме в Польщі, де працює налагоджена модель роботи міліції згідно європейських норм. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».